Дивіться сьогодні у випуску. Кубок правди. У Кривому Розі визначили переможців 6-го міського чемпіонату з воркауту. Поднимает спортивний дух. І я вважаю, чим більше таких буде соревнований, тим більше молодіж буде включатися. Не дали зробити фатальний крок. Патрульні поліцейські врятували містянина від самогубства. Поранив собі шию ножем та збирався вистрибнути із вікна 4-го поверху. Патрульні негайно прибули на місце. Розваги, майстер-класи, танці та спорт. Urban Family Weekend відгримів у Покровському районі. Почаще б таке було. Це найкращий відпочинок, який був тільки. Подробиці прямо зараз. 2 вересня, понеділок, на Першому міському новини. Усе, що потрібно знати на цю хвилину, прямо зараз. В студії працює Олександр Хрищенко. Вітаю. Трохи менше 300 нових хворих на ковід зафіксували за добу в Україні. 9 із них на Дніпропетровщині. Таку статистику оприлюднили у МОЗ. Також, за інформацією від Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на ковід-19 інфікувалися 265 людей. З них 11 дітей, а також 1 медпрацівник. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає 2 мільйони 253 тисячі 534 випадки. За попередню добу до лікарень потрапили майже 400 українців. При цьому цілковито одужали трохи більше, ніж 1,5 сотні пацієнтів. А померли від недуги за добу 4 людей. За минулі 24 години у Кривому Розі, за інформацією міського управління охорони здоров'я, не виявили нових випадків інфікування. Нових летальних випадків по місту також не зафіксовано. Натомість одужали від ковіду 7 людей. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 121 пацієнт. Трохи більше 60 з них отримують кисень. У інфекційці з підтвердженим діагнозом ковід знаходиться 21 особа. 20 людей у важкому стані в інфекційці. Загалом по місту 1 пацієнт підключений до апарату ШВЛ. 56 хворих на ковід отримують терапію у інших опорних медзакладах міста. На самоізоляції перебуває 28 людей з коронавірусом. Під амбулаторним наглядом лікарів 44 ковід-пацієнти. За крок від смерті 1 серпня водій в одній з квартир будинку, що на вулиці Чарівна у Тернівському районі, чоловік намагався вкоротити собі віку. 32-річний містянин порізав собі шию склом від розбитої пляшки, відчинив вікно та намагався вистрибнути з 4-го поверху. На місце події приїхали патрульні поліцейські. Після тривалих перемовин із буйним криворіжцем правоохоронцям вдалося умовити чоловіка не стрибати з вікна. Медики, які також приїхали на місце виклику, надали потерпілому першу допомогу та відвезли до лікарні. Вчора вранці на вулицю Чарівну патрульних викликала співмешканка чоловіка, який поранив собі шию ножем та збирався вистрибнути із вікна 4-го поверху. Патрульні негайно прибули на місце. Заявниця знаходилась у вказаній квартирі разом із маленькою дитиною. В ході розмови патрульні відмовили чоловіка від хибних дій, після чого він зліз з підвіконня. Вигоріла вщент. В ніч з 1 на 2 серпня по вулиці Соборності на Соцмісті згорів автомобіль марки «Мерседес». Пожежа сталася майже о 2:30 ночі. На лінії 101 надійшло повідомлення про палаюче авто на тимчасовій зупинці. Прибувши на місце, рятувальники оперативно локалізували та повністю ліквідували займання за 15 хвилин. За словами очевидців, перед виникненням пожежі в автівку невідомі особи щось кинули. Після цього стався гучний хлопок. Тож правоохоронці не виключають версію навмисного підпалу. Наразі в усіх деталях нічної пригоди розбираються компетентні органи. На місці з вогнем боролись 6 рятувальників на одній автоцистерні. Пізніше стало відомо, що коштовна автівка належала криворізькій бізнесвумен Наталі Гаркушиній, власниці салону «Принцеса». Про подію вона розповіла на своїй сторінці у соцмережі та попросила допомоги у можливих очевидців. На місце події було відразу направлено співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій та по прибуттю проведено ряд оперативних дій для гасіння пожежі. Загальна площа пожежі – 6 метрів квадратних. Наразі причини пожежі встановлюються співробітниками Національної поліції. Пожежу було ліквідовано протягом 15 хвилин з моменту повідомлення про неї. Спорт, веселощі і творчість для кожної родини, аби не нудьгували ані хвилини. Такий девіз Urban Family Weekend, який організували цими вихідними на пляжі 44-го кварталу. Естафету свята для усієї родини Покровський район прийняв від центрально-міського. Такі літні вікенд-челенджі у Кривому Розі проходять за ініціативи міського голови Костянтина Павлова та за підтримки блоку Вілкула «Українська перспектива». Як розважали та чим дивували маленьких та дорослих містян, у суботу бачила і знає Владислава Рудіюк. Спорт, співи, ігри та інші розваги на свіжому повітрі біля води. Все це Urban Family Weekend. Цими вихідними естафету активного дозвілля для усієї родини прийняв Покровський район. Гучна музика та запальні танці від творчих колективів району, таких як Глорія, Райдуга, Серпантин, одразу привернули увагу відпочивальників. Вже через кілька хвилин після початку фестивалю маленькі артисти зібрали чимало глядачів. Пані Олена про цей івент дізналася із соцмереж, тож завчасно знала, де та як проведе вихідні з дітьми. Очень понравились мероприятия, особенно аниматоры, которые работают с детьми. Так постоянно ходим в этот парк. Огромное спасибо фонду, особенно за бесплатную водичку, шарики для детей, организовано все супер. І правда, сумувати малечі було ніколи. Родзинкою сімейного свята стали змагання юних спортсменів з волейболу та гандболу. Також присутні мали змогу відвідати майстер-класи із східних танців від колективу «Діада Денс», а ще навчитися прийомам самозахисту від каратистів з клубу «Дракон». Очікуваною для відвідувачів фесту стала пійна вечірка. Танцювали у бульбашках не тільки діти, а й дорослі. Дуже сподобалося. І дітки молодці, танцювали так гарно. І бульбашки взагалі. Почаще б таке було. Це найкращий відпочинок, який був тільки. Ми прийшли відпочити, але не знали, що буде хороша система по відпочинку. Організацію таких веселих та активних вихідних у місті ініціювали представники фонду Вілкула «Українська перспектива». Підтримала ідею цікавого дозвілля для містян і міська влада. Такі свята допомагають криворізьким родинам відчути яке-то щастя бути разом. В Покровському районі сьогодні в місті відпочинку у води в парку Шахтерському проходить очередний сімейний спортивно-розвлекательний фестиваль, праздник, основна ціль которого это, конечно же, пропаганда здорового образа жизни. Когда девайсы и гаджеты заполонили полностью наше время, и мы все чаще забываем о активном отдыхе, конечно же, это мероприятие как никогда уместно. Окрім яскравих емоцій, учасники та переможці спортивних змагань Urban Family Weekend отримали пам'ятні призи на згадку про відпочинок та грамоти за активність. Нагадаю, такі організовані вихідні влаштовують у кожному районі. Вже 7 серпня Urban Family Fest пройде у північній частині міста, на мікрорайоні Даманський. Старт о 16:00. Місце – зона відпочинку біля води. Владислава Рудіюк, Віталій Кваша, Перший міський. Кубок правди 2021. Змагання з воркауту, саме із такою назвою, відбулися у парку Мершавцева минулої неділі. Більше півсотні спортсменів та спортсменок боролися за нагороду у 5 різних категоріях. Фрістайл, база до 18 років, база від 18 років, база серед дівчат та виходи з силою на 2 руки. Свято спорту, яке проходило в Кривому Розі вже у 6-те, відвідала і наша знімальна група. Кому вдалося завоювати перші місця у кожній з номінацій, знає мій колега Кузьма Шишкін. підтягування, віджимання на брусах та від підлоги, а також різні трюки на турніках і не тільки. У парку Миршавцева відбувся 6-й міський чемпіонат з воркауту «Кубок правди». Попри те, що минулого року змагання організувати не вдалося, цьогоріч у них взяли участь 52 спортсмена. Вони боролися за звання кращих у 5 різних номінаціях, одна з яких з'явилася вперше. 5 номинаций. Номинация «Фристайл» — это различные трюки, элементы на турниках. Номинация «База» до 18 лет возрастная, от 18 лет также «База». База для девчонок — это подтягивание на турнике, отжимания от пола. Парни отжимаются, в свою очередь, на брусьях. И новая у нас номинация, которую мы не проводили в предыдущие годы, это выходы силой на 2. Серед півсотні учасників – 38-річний Віталій Іванов. Чоловік займається воркаутом 10 років, а останні 2 посилено тренується до різноманітних турнірів та вже досяг високих результатів. На його рахунку декілька абсолютних перемог у місцевих змаганнях та першості з підтягувань, яка проходила у Дніпрі. Каже, що саме такі заходи – вдала нагода популяризувати спорт, зокрема серед молоді. Дуже позитивно. Вообще очень рад, что такие мероприятия в городе проводятся, потому что нехватка вот таких мероприятий, потому что это очень сильно закаляет молодежь, поднимает спортивный дух. И я считаю, чем больше таких будет соревнований, тем больше молодежь будет включаться. Цього дня пан Віталій підіймався на п'єдестал двічі. Він здобув перше місце у номінації «База» серед чоловіків від 18 років та друге у виходах силою на 2 руки. Ідейним натхненником цих змагань став Олександр Омельчук, який представляє благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Саме завдяки фонду цей майданчик для занять з воркауту з'явився ще у 2014 році. Та на той час, за словами Олександра, був найкращим у місті, як для тренувань, так і для проведення чемпіонатів. Така ідея прийшлася містянам до смаку та вже встигла зібрати цілу армію прихильників. Відтоді Кубок правди став традиційним турніром, що регулярно проводиться у парку Миршавцева. На масовий спорт у нас окрема увага, бо це дуже потрібно нашому місту. Тим більше, що такі змагання, тренування не потребують якихось додаткових коштів. У кожному дворі, я думаю, що скоро будуть такі майданчики, у кожному дворі можна спокійно займатися, без абонементів, без додаткових якихось витрат на спортзали. Я вважаю, що це все буде розвиватись, і на слідуючий рік, ви ж бачите, як все проходить, то учасників, я думаю, буде вдвічі більше. Зрештою, у категорії «Фрістайл» найкращим виявився Данило Пауков. Перше місце у базі серед хлопців до 18 років зайняв Ярослав Боровик. Виходи силою на 2 руки вправніше за суперників виконував Ілля Скриніков. А серед дівчат, які змагалися у номінації «База», перемогу присудили Ксенії Юрченко. Окрім нагород, переможці та призери отримали чимало корисних подарунків від партнерів змагань. А саме різноманітний спортивний інвентар. Кузьма Шишкін, Віталій Кваша, Перший міський. Перевірка на влучність. 29 та 30 серпня у Дніпрі відбувся чемпіонат зі стрільби серед поліцейських. Усього участь взяли 30 команд з усієї області, у складі яких було 90 правоохоронців. Змагання проходили на базі тиру Дніпропетровського районного управління поліції та в полігоні у селищі Краснопілля. За результатами серед збірних команд першої групи перемогу отримала команда полку поліції особливого призначення, Друге місце посіла команда роти Січеслав, а на 3-му місці правоохоронці Нікопольського районного управління поліції. Серед команд другої групи перше та друге місце здобули правоохоронці відділень номер 1 та номер 2 Криворізького районного управління поліції, а от 3-те місце вибороли співробітники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління. Наприкінці змагань призерів нагородили грамотами, медалями та кубками. Непроста перемога. В неділю 1 серпня футбольний клуб «Кривбас» вдома приймав команду «Нива» з Тернополя в рамках 2-го туру першої ліги. Господарі поля досить активно розпочали поєдинок і вже на 5-й хвилині після подачі з кутового вже мали нагоду відкрити лік забитим голам. Втім, шкіряний пролетів поруч зі стійкою. Але вже на 15-й хвилині кривбасівці здійснили задумане. Після подачі до штрафної з близької відстані свій дебютний гол в червоно-білій команді забив Роман Дебелков. Тернопольчани активно намагались бодай відіграти цей м'яч, втім чисельні атаки на ворота криворіжців не принесли бажаного результату. За рахунку 1-0 команди пішли на перерву. Після відпочинку гравці Кривбасу та Ниви мали хороші можливості змінити рахунок на табло. Втім, футбольна фортуна їм не посміхнулася. Один м'яч в першому таймі виявився переможним голом у зустрічі. Після вікторії в цьому поєдинку футбольний клуб «Кривбас» тимчасово очолив турнірну таблицю першої ліги. Було досить спекотно. Головне було після перериву не розслаблятись, тому що рахунок був дуже такий хиткий і важливо було додати в плані руху, у фізичних кондиціях. Саме головне, що ми добились позитивного результату, а деякі корективи ми вже зробимо на тренуваннях. 4-2 із таким хокейним рахунком 31 липня завершився матч 11-го туру дивізіону «Південь» між футбольними командами «Херсон-АТО» та «Кривбас-АТО». Херсончани на правах господарів досить активно розпочали двобій. Втім, гравці криворізької команди чинили спротив атакам своїх опонентів на футбольному полі. Нашим хлопцям вдалося двічі відзначитись у воротах херсонців, але ті змогли забити вдвічі більше голів. Цю гру футбольний клуб «Кривбас-АТО» присвятили Євгену Макаряну, командиру взводу 17-ї танкової бригади, який у віці 28 років загинув від мінометного обстрілу під час штурму міста Первомайськ 30 липня 2014-го. Наразі команда з Кривого Рогу займає четверту сходинку в турнірній таблиці. Перемог в житті зичу й нашим глядачам першого міського телеканалу. Наразі випуск завершено. Більше інформації на нашому сайті та на наших соціальних мережах. Дякую за увагу. На все добре.